Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі новини. П'яті роковини Іловайського котла. Тоді наші солдати опинились в оточенні під Іловайськом на сході України. Ворги пообіцяли зробити гуманітарний так званий «зелений коридор» для українських військ, якщо ті будуть без зброї. Українських військових впритул розстріляли з важкого озброєння. Тоді загинули 366 українців, 429 бійців поранили, 128 потрапили в полон. За інформацією книги пам'яті полеглих за Україну, серед загиблих і 4 мешканці Сумщини. Це уродженець Охтирщини Юрій Бережний, сумчанин Олександр Глуходід, романчанин Юрій Дудка та уродженець Лебединщини Андрій Ляшко. Усі чоловіки указом президента нагороджені орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно. А сьогодні на Алеї Слави о 9-й вшанують покладанням квітів захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На Сумщині зафіксували 39-й смертельний випадок на водоймах з початку року. Останній стався на Конотопщині. Про це повідомив провідний фахівець сектору управління ДСНС в Сумській області Євген Могиленець. На Конотопщині у селі Коханівка працівники водолазно-рятувальної служби підняли з водойми на поверхню тіло 62-річного місцевого жителя. Обставини його загибелі з'ясовували правоохоронці. Загалом у цьому році на водоймах Сумщини загинуло 39 людей. Найгірша ситуація з вакцинацією від дифтерії у Білопільському, Ямпільському та Липоводолинському районах. Про це в програмі «Тема дня» повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру МОЗ «Україна» Олександр Черняк. Є план, річний план, він підбивається підсумки, там 8 місяців, ще не підбиті підсумки, 7 місяців. Десь вони, ну, говорять така статистика, яка трохи треба підтягуватись там Білопільському, Ямпільському районах, Липовій долині, такі райони менш. Хоча і в цьому плані потрібно і містам обласного підпорядкування, також, тому що міграція надзвичайно висока, інтенсивність сьогодні за 12 годин інфекція може попасти з контингенту Сполучених Штатів Америки на контингент сюди, на Україну. Сумський каратист отримав звання майстра спорту України міжнародного класу. Ігор Угніч, дитячий тренер та член національної збірної, отримав нове звання за олімпійську версію ВКФ. Вручили посвідчення спортсмену на тренувальному зборі в Японії, Токіо, де він наразі зі збірною України. Футбольний клуб «Альянс» у 3-му раунді розіграшу Кубка України з футболу зустрінеться з представником першої ліги. Вчора відбулось жеребкування турніру. Про це йдеться на сайті федерації. Єдиний представник Сумщини, Липоводолинський «Альянс», зіграє з футбольним клубом «Балкани» з Одеської області. Нагадаю, що у першому етапі підопічні Сергія Ярошенка перемогли одноіменну команду «Ужгород» з рахунком 2-0. У другому турі вони виграли у «Чайки» з Київщини з рахунком 4-1. І поки це вся інформація, залишайтесь з нашою ранковою програмою. На все добре!